Україну визнали найпривабливішою країною для інвесторів. Україна є однією з найбільш привабливих країн для вивчення потенційних інвестицій серед керуючих фондами, що інвестують в країни регіону ЕМЕА, країни Європи, Близького Сходу і Африки. Про це повідомило видання «Інституціонал Інвестор», передає Інтерфакс Україна. 32 опитаних інвесторів розглядають Україну як першу країну для поїздки з метою вивчення потенційних угод, 26 мають намір спершу відвідати Румунію, 25 – Нігерію і 24 – Кенію, свідчать дані опитування, проведеного дослідницьким підрозділом «Інституціонал Інвестор». Згідно з опитуванням, найбільше інвестиціями в Україну цікавляться інвестори з Росії та країн СНД. Також повідомляється про те, що найбільш привабливим інвестиційним напрямком в Україні є сільськогосподарський сектор. Українські агрокомпанії показали, що вони можуть впоратися з економічними викликами і політичними ризиками, повідомив керуючий інвестиційним портфелем Union Investment Сергій Дергачов. Дослідницький підрозділ «Інституціонал Інвестор» опитав 214 керуючих фондами в 154 компаніях щодо того, яка країна значиться першою в їхньому списку для відвідування в найближчі 12 місяців для вивчення потенційних інвестицій. Нагадаємо, глава Європейського банку реконструкції і розвитку в Україні Шевки Аджунер розраховує на збільшення інвестицій банку в реалізацію проєктів в Україні в 2017 році до 1 мільярд євро. За матеріалами сайту news.gr.com.